Мої вітання на Суспільному «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Сили спеціальних операцій – наймолодша складова Збройних сил України, частина якої готується саме на Хмельниччині. У 2017 році уряд України законодавчо затвердив пріоритетність членства в НАТО для зовнішньополітичного курсу країни. Набуття членства у Північно-Атлантичному альянсі передбачає запровадження спільних військових стандартів, зокрема, й у системі підготовки кадрів. Що змінилось у військових спецпризначенців Хмельниччини після запровадження цих стандартів, говоримо сьогодні у цій студії. Гість нашої студії – Віталій Могила, начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го окремого полку спеціального призначення. Добрий вечір. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, пане Віталій, на якому етапі сьогодні впровадження оцих нових стандартів? На сьогоднішній день впровадження нових стандартів підготовки взагалі і проходження військової служби за стандартами НАТО зараз знаходиться вже, воно, можна сказати, практично запроваджено. Просто зрозуміти одне, це зовсім нова структура для нас. Ми Збройні сили взагалі це як механізм, поки відлагодимо все, поки навчимося працювати за цими стандартами. Пройде певний час, але ми вже почали, ми вже рухаємося вперед, і вже проводяться і навчання спільні, і працюємо з представниками Збройних сил, членів НАТО по цим стандартам, тому рухаємося вперед і тільки вперед. А оці стандарти НАТО, вони впроваджуються лише у підготовку кадрів чи узагалом у всю систему? Ні, вони впроваджуються не тільки в підготовку кадрів, вони впроваджуються взагалом у військову службу. Тому що і штатна структура змінюється, і змінюється система підготовки, система харчування, зокрема, безпосередньо в нашій військовій частині. Все змінюється за стандартами НАТО. Скажіть, будь ласка, от уряд анонсував те, що оцей перехід до цих нових стандартів має бути завершений до кінця 2019 року. А 8-й полк спецпризначення на якому етапі? Ми вже перейшли на ці стандарти. А як це вплинуло на кількість бажаючих служити за контрактом? Розумієте, мені здається, що основна проблема не в тому, що люди не хочуть йти, а основна проблема в тому, що взагалом останнім часом і напередодні всіх цих подій перехід і від моменту створення сил спеціальних операцій про нашу діяльність мало інформувалося в засобах масової інформації, тому що з перехідом на цю систему новітню у нас запровадилися в частині відділ зв'язків з громадськістю безпосередньо, якому є завдання висвітлювати в засобах масової інформації діяльність не тільки військової частини, а й взагалі сил спеціальних операцій. Тому проблематика, мені здається, все ж існує інформативно, тому що люди не знають, чим ми займаємося, як ми набираємо. Але проблема все ж таки є, стало менше людей? На даний момент, так. Проблема існує. Існує проблема тим, що недостатньо молодих людей йдуть на контрактну службу. А контрактна служба може собою замінити строкову, до прикладу? Так, звичайно. Якщо молодика призивають на строкову військову службу, він може безпосередньо звернутися до нас у військову частину, взяти відношення на письмову згоду, що ми його згідні прийняти на військову службу за контрактом до нашої частини і прийти до військового комісаріату. І на нього оформлять справу, як на військовослужбовця за військової служби за контрактом. Він відбуде певний час в навчальному центрі сил спеціальних операцій, після чого він прийде до нас на військову службу за контрактом. Але є певні різниці між цим, тому що строкова військова служба, вона в себе включає 1,5 року, а мінімальний контракт, який підписується, це 3 роки. До речі, як проходять навчання у 8-му полку спецпризначення, бачила моя колега Даша Денисенко. Цей сюжет ми зняли у березні цього року. Отож, на свої очі давайте побачимо, як же ж проходять навчання по новим стандартам. Ловкі.
Мінус 20 на стовпчику термометра – не завада цим бійцям. Сьогодні тут, на військовому полігоні, проходить перший етап кваліфікаційного курсу підготовки військових за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Перевіряють бійців на рівень фізичної підготовки. За інструкторів тут військовослужбовці, які пройшли навчання за стандартами НАТО. Це у нас етап перепідготовки. Ми готуємо людей, так скажемо, до початку селекції. Ми даємо їм початковий рівень фізичних навантажень, втягуємо їх в обстановку, вводимо фізичну, психологічну обстановку, яка буде супроводжуватись їх на протязі курсу. У Збройних силах України Віталій 2 роки. Перед тим, як обрати службу у силах спеціальних операцій, добровольцем воював на сході країни. Каже, вибір пав на ці війська, бо близька специфіка роботи підрозділу. А кваліфікаційний курс обрав, аби перевірити свої сили. Хочеться досягати чогось більшого, рости якось. Просто так прийти, відслужити і піти, я не бачу сенсу, тим паче в військах спеціального призначення. Це є бойовий підрозділ, який не займається охрани на блокпостах, чи якісь гумконвої перевіряти, чи ще щось. Тобто цей підрозділ, який він вносить такий великий вклад в нашу цю перемогу. Добровольцем на Донбас пішов і цей чоловік. Потім обрав службу за контрактом. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Тепер планує долучитись до лав сил спеціальних операцій. Я сюди заповнив анкети у сили спеціальних операцій і прийшов сюди зараз служити. У мене тут брат служив двоюродний, тато тут теж у мене служив, і я теж пішов по їхніх стопах. Відбір кандидатів для участі у курсі відбувається з урахуванням рівня фізичної підготовки, морально-психологічної готовності та стану здоров'я. За словами лікаря Артема, аби пройти відбір до кваліфікаційного курсу, потрібно бути повністю здоровим. Якщо людина фізично чогось не може, то його підтягнуть, а по здоров'ю він повинен бути повністю здоровим, без ніяких хронічних захворювань. Це вшосте у Хмельницькому проходить такий кваліфікаційний курс. Створений він за системою підготовки Збройних сил Північно-Атлантичного альянсу. Тут свої сили випробовують не лише бійці сил спеціальних операцій. Ці бійці, які прийшли з інших частин, які в подальшому пройдуть цей курс, вони будуть проходити службу в силах спеціальних операцій. Тобто вони, їм надається змога перевестися до військових частин сил спеціальних операцій. Ті бійці, які проходять кваліфікаційний курс, саме ті, що проходять у службу у силах спеціальних операцій, вони получать певні сертифікати. Складається курс із кількох етапів. Перший, а це фізична підготовка та морально-психологічний відбір, проходить саме у Хмельницькому. Отож, пане Віталій, прокоментуйте, що це за курс, і він на сьогодні також діє, так? Так, він діє на даний час, і це не останній був набір до кваліфікаційного курсу, так званого Q-курсу. Цей курс дає змогу прийти іншим військовослужбовцям з інших військових частин до сил спеціальних операцій, саме військових частин, тому що... Які переваги він надає? Він надає ті переваги. По-перше, отримується сертифікат про проходження цього кваліфікаційного курсу. І зараз на даний час запроваджена грошова надбавка для особового складу, який пройшов і вдало закінчив цей кваліфікаційний курс, так званий Q-курс. Це грошова щомісячна надбавка. Тобто вона постійно виплачується зверху на грошове забезпечення військовослужбовцям. Також ці військовослужбовці, які успішно закінчують кваліфікаційний цей курс, вони отримують статус вже інструкторів сил спеціальних операцій і вже працюють по-новітньому за системою підготовки особового складу сил спеціальних операцій НАТО і взагалі Збройних сил Північно-Атлантичного альянсу. А скажіть, будь ласка, ці інструктори вони потім навчають також по всій Україні, так? Так. Перший кваліфікаційний курс був зроблений для того, щоб набрати особовий склад, який буде особовим складом інструкторів, які будуть навчати у 142-му навчальному центрі сил спеціальних операцій. Це суто навчальний центр сил спеціальних операцій, де готуються бійці виключно для нашого роду військ.
От ви сьогодні зазначали про те, що стало все ж таки менше бажаючих, так, піти на контрактну службу. А якщо можна, скажіть, в порівнянні там з минулими роками, яка була ситуація, і от ці стандарти, які запровадили зараз, а як вони вплинули на критерії відбору? Вони стали жорсткіші чи м'якіші? Ну, хочу сказати те, що при критерії відбору вони і були такими самими, але безпосередньо відбору на кваліфікаційний курс вони є більш жорсткими, ніж стандарти, за якими приймаються на військову службу за контрактом. Це все зумовлено тим, що в процесі проходження служби військовослужбовець готується, він розвивається фізично, він розвивається за певним своїм напрямком роботи, тому що у нас є інші посади, не тільки там боєць або розвідник, кулеметник, розвідник, снайпер. Снайпер працює по своєму напрямку, кулеметник по своєму напрямку. Тому і певно відрізняється фізична підготовка цього особового складу. Взагалі, якщо брати критерії відбору, то це задовільне здоров'я людини, яка хоче вступити і має бажання пройти. Це на контрактну службу? На контрактну службу, так. Да, це здоров'я, тому що перед тим, як вступити до лав Збройних сил, вони проходять у військовому комісаріаті медичну комісію, потім безпосередньо після того, як вони вже прийшли до нас у військову частину, вони проходять військово-лікарську комісію безпосередньо в нашому Хмельницькому шпиталі, де визначається їх придатність по здоров'ю до служби у силах спеціальних операцій, тому що служба у силах спеціальних операцій передбачає виконання специфічних завдань. Це стрибки з парашутом, ведення спеціальної розвідки, знаходячись автономно від основних сил та засобів полку. Друге, що чим повинен володіти кандидат, це фізична підготовка. Я не скажу, що це важкі нормативи, але це нормативи є базові для всіх молодиків. Це біг на 3000 метрів, силова вправа або на перекладині, або на брусьях, і біг на 100 метрів. Морально-психологічний відбір теж є основною і немаловажною складовою відбору на контрактну службу, тому що якщо людина не буде морально, психологічно готова виконувати завдання за призначенням, то він, вибачте мене, це вже не є бійцем людина. Він зламається в той момент, який буде саме загострення. Тому немала увага надається морально-психологічному добору. Є певний набір тестів психологічних. Основною методикою є бесіда. Потім за батареєю певних психологічних тестів визначаються ті або інші риси характеру людини, взагалі його морально-психологічна готовність до служби в Збройних силах України за контрактом. Коли людина вже пройшла відбір, так, і от як відбувається служба за контрактом? Ви сказали, що мінімальний термін 3 роки, да? От які етапи проходить? Так, перший етап це буде, як я вже повторюся ще раз, це буде навчальний центр, там вони будуть проходити навчання, базове навчання, це і вогнева підготовка, і повітряно-десантна, тобто, щоб людина вже прийшла підготовлена до служби безпосередньо у військову частину. Там період часу складає 3 місяці навчання в навчальному центру. Після чого людина приходить до військової частини, його взагалі-то перебіг дня і перебіг служби змінюється кардинально, тому що в навчальному центрі вони живуть в казармах, надається їм звільнення для виходу в місто, потім вони назад повертаються, вони цілодобово знаходяться в самому навчальному центрі. Військова служба за контрактом відрізняється від цього, тому що людина на 8 годину приходить, як на звичайну роботу, цивільні люди ходять, а військові ми приходимо на 8 годину ранку, і в 17 годині дня у нас закінчується робочий день, людина вільна, проводить свій час, живе або поза містом, або ж на території військової частини. Тим більше, що в цьому році заплановано, закладається 2 гуртожитки поліпшеного типу для військовослужбовців за контрактом.
загальною кількістю, якщо я не помиляюся, то одна казарма поліпшеного типу на 125 чоловік. Тобто це як гуртожиток для військовослужбовців за контрактом, але це не означає, що вони будуть постійно, цілодобово там знаходитися. Вони мають вільний вихід в місто. Це людина після завершення свого робочого дня, вона належить сама собі, вона на свій розгляд проводить свій вільний час. А що сили спеціальних операцій роблять саме на Хмельниччині? Ну, просто ви трошки зараз змінили моє уявлення. Тобто, я знаю, що спецпризначені 8-го полку, вони приймали активну участь, коли починались бойові дії на Сході. Да? Тому мені цікаво, як взагалі оцей контрактна служба проходить, і чи для того, щоб людини відправили на передову, там, це, який термін має пройти, або якимось фактом, чи це через особисте погодження. Як це відбувається? Ну, в першу чергу це особисте погодження, але зрозумійте одне, ті люди, які приходять до нас, вони потрапляють до колективу, до такого колективу, де немає слова «ні», «я не хочу». І просто немає такого поняття, розумієте? Люди, які приходять до нас, у кожної військової частини, щоб ви розуміли, є пункт постійної дислокації, де проходить бойове злагодження, де проходить навчання. Нова людина в новому колективі, безпосередньо в групі спеціального призначення, це, розумієте, йде, я може скажу некоректно, але йде певна притірка між людьми, тому що кожен військовослужбовець є, за певними рисами характеру відрізняється один від одного, як сприймає колектив, людину. Це є, вони проходять навчання за своїм фахом, вони проходять стрільби, виконання практичних стріль, тактико-спеціальні заняття, вони діють в умовах наближених до бойових. І тому, коли людина приходить нова до колективу, вона ці всі етапи навчання проходить, поки група спеціального призначення не буде сформована як бойова одиниця сил нашої військової частини, і, зокрема, сил спеціальних операцій, вона до виконання завдання просто не допуститься. Тому що, зрозумієте, навіщо ми не можемо зараз на даний час дозволити собі таку розкіш втрачати людей, на яких це є здоров'я, це є життя людини, і це найважливіше зараз у Збройних силах. Другим аспектом є те, що я візьму навіть за стандартами, якщо ми вже перейшли на нові стандарти, розумієте, військові психологи Сил спеціальних операцій Сполучених Штатів Америки кажуть, навіщо нам втрачати бійця, на якому ми Збройні сили США витрачають в середньому на одного бійця 1 мільйон доларів, розумієте? Тому і вони так кажуть. Навіщо ми будемо тратити кошти налогоплатників? Тобто ми можемо говорити про те, що більша частина контрактної служби на початку – це є навчання. І якщо виконує вже якусь бойову місію людина, то це вже професіонал, так? Це вже є сформований професіонал, це є група спеціального призначення, це є вже певна кількість військовослужбовців, суто професіоналів, тому що непрофесіоналам там немає місця, розумієте? А якщо ми працюємо за стандартами НАТО, то передбачено службою за контрактом завдання там за межами України? Передбачено, це визначено в законі про сили спеціальних операцій. Передбачено, все залежить від того, яке рішення приймає командування. Але ще одним ваговим таким є аспектом військової служби за контрактом, зрозумійте, як я вже казав, військова частина – це механізм, і для того, щоб він працював, є підрозділи забезпечення, тому не можна сказати, що всі повинні бути розвідниками і все. Є підрозділи забезпечення, нам також потрібні і механіки, водії, і взагалі механіки, кухарі потрібні, розумієте, для того, щоб повноцінно міг функціонувати цей механізм і взагалі нормально виконувати завдання за призначенням. От саме, аби отримати таку посаду, це теж вважається служба за контрактом? Так, це теж вважається. Тобто, якщо людина не підходить для служби, отримала
такий результат, що вона по якимось критеріям не підходить, то от таку посаду за контрактом вона може отримати? Звичайно, вона може отримати. Розумієте, коли я йшла призов по мобілізації, був один випадок, коли до нас прийшла людина, була призвана за мобілізацію. Я не пам'ятаю, але вік його був вже за 45, розумієте, він завжди казав: командир, я хвора людина. Але та хвора людина, вибачте мене, була механік від Бога, яка машину перебирала до гвинтика і складала назад, і ставила на колеса, і машина працювала ще. А багато жінок або, до прикладу, от як ви зазначили у прикладі, пенсіонерів йдуть на службу зараз? Зараз ні. Ну, ви зрозумієте одне, що пенсіонери, ну, це були такі єдиничні випадки, коли почалося призов на військову службу за мобілізацію безпосередньо. Зараз є вікові рамки, які працюють, і ми відбираємо суд. Які вони? Це повинно... Вік людини, яка хоче прийти на військову службу за контрактом до нас у військову частину, до 40 років. До 40 років? До 40 років, так. Угу. А жінок багато? Саме у силах спецпризначення на таких бойових, скажімо так, посадах? Ні, на даний час на бойових посадах жінок небагато. Зрозумійте, це правильно, це зумовлено тим, що група спеціального призначення – це є суто чоловічий колектив. Якщо туди попаде одна жінка, ви самі зрозумієте, яке буде ставлення до жінки. Ну, а за стандартами НАТО взагалі є можливість жіночого загону, до прикладу? Взагалі-то є, але на даний час ми до цього з часом дійдемо. Скажіть, останнє питання, дуже коротко. Коли все ж таки спецпризначенці Хмельниччини з упевненістю зможуть сказати, що от вони відповідають всім стандартам НАТО? Всім стандартам НАТО? Дуже цікаве запитання, коротенько на нього, щоб відразу відповісти, я так не зможу. Ви розумієте, ми є професіоналами, ми вже є професіоналами, ми підготовлені за тими стандартами. Ви зрозумієте одне, що навіть ті ж самі інструктори, які приїжджають до нас і проводять підготовку, це Збройних сил, членів Північно-Атлантичного альянсу, вони приїжджають вчитися до нас. Вони в нас вчаться певним критеріям, тому... Чи коли ми будемо певними професіоналами? Ми вже є професіоналами. Чому? Коли? Дякую, пане Віталій. Дякую за те, що прийшли сьогодні до нас у студію. Нашим глядачам дякуємо за увагу. На сьогодні все. До наступної зустрічі у темі дня о 19:20 щобудня.